На весілля збираються до друга їхати. Цю вже може йому не викинути, але ще хай трошечки полежить. Хай ще трошечки полежить. Ну. Так. Ці треба помити сьогодні. Так. Супер. Серхіо, thank you. Так, ці помити. Я не буду брати. Ще в мене така є, але вона мені не подобається. Це мені теж подарували. Дивіться, яке. Essence. Коротше, херня. Дешева і херня. Не користуюсь. Кармекс. Кармекс. Оця така херня, теж некомфортно нею. Пальцем оце, ну, некомфортно. Але треба її вже якось довикористовувати. Поставлю її там, щоб бачила. Оця штучка, треба теж її використати, відложити. Це, коротше, купила, оце, купила, воно, типу, якось і для губ, і на очі можна, і робити рум'яна ним, але я ним не користувалася ні разу. Ні разу. Купила і ні разу не користувалася. Сюди. Крабик. Візьму з собою. Буду заколювати коси. От такий ще якийсь олівчик. А, це теж не буду. Мері Кей. Ой. Mary Kay, CC крем. Окуляри з кінотеатру. 3D. Можна вже не купляти, брати з дому. Мило. Я ним, коротше, майже не користувалася. Для фіксації. Воно мені, не знаю. Сказали, що дуже класно, але воно мені не, чи не підходить, чи що, не знаю. Ручка моя із там, де я працювала, з Німеччини, мені подарували. Я навіть не знала, що це ручка. Ці треба пробнички попробувати, це треба в ванну занести. І цей, коротше, в мене отакий є. Я пробувала, дуже класна тема. У мене є повний такий. Це мені дали ще пробніки. Це якийсь, не знаю, що таке. Це для брів. Спонжика треба помити. Ну, у мене вже новий. Але треба цього теж помити, щоб... Олівчик цей теж не буду. І оці кісточки треба помити. Треба собі купити взагалі для нанесення, бо в мене немає. Тіней. Це помити. Це теж ж давали. Я вже пробувала, коротше, червону. Адвокат, дякую. Адвокат, дякую. Краянда, дякую. Адвокат, дякую дуже. Оцей червоний дуже гарний. І оцей нюдовий теж дуже гарний. Я б купила собі ще діоровську таку. Мені сподобалось. Ще є отакі. А де це я цю діла вже? Переберу себе. О, Наталі, бачиш? Прикольні, коротше. Не буду брати з собою. Я олівців набрала. Це помити. Це, коротше, перебирає. Я б його б не перебирала. Я ним майже не користуюся, але... О, для покраски. Це не знаю, чи брати для брів. Я запишусь на покраску брів, то мені, мабуть, і не треба буде. Серьонь! Вона і не знає, що йде, як невеста. Ой, Серега! О, це сьогодні, кстати, заплету коси. Хай буде. Дзеркальце поламалось. Навіть нема за що дзеркало купити нормальне. Куча косметики, а дзеркальця нормального нема. Треба приклеїти, ладно. Боже, що й тут ось оліза прищ. Бляха, дай, ну я ці прищі замазаю, чекай. Ай, бляха, після вчорашньої тренування. Це жесть, це жесть. Коротше, ще таку косметику покажу. Це я користуюся... Привіт, привіт з Києва. Це я користуюся через раз на вечір. Це тонік такий, типу... Або це я використовую, або ретинол.
Це термобілизна. Ні, це можна, ну воно тепле, так, я можу ходити і так, і можна наверх щось одягати. Або ретинол, або оце, на вечір. Були, да, в мене великий такий, довго займали, 40 хвилин. Сьогодні також з 5 до 6 тренування. Ось це я використовую. Цей вже в мене закінчується, то я вже в мене новий є. Ще не розпечатала. Скинемося на зеркало, на штоп з квартири, ні мої сліка. Оце я цим на вечір користуюся. І коли я користуюся оцим, то ще на вечір оцей крем. Ну і він днем в мене йде, цей крем. Потім це я днем використовую під очі. Це все теж треба зібрати. Так, цю кісточку треба теж помити. Це я використовую на вії, Мінокс. Прикольна дуже штука. Потім це для волосся. Косметолог, так, я все тільки зараз через косметолога, я сама, в мене воно куча косметики, яку я сама купляла, і воно просто лежить. Зараз все чисто косметолог, привіт. Це для волосся, забуваю часто дуже нею користуватися. Це в мене два SPF-а, один він з тоном, але там тона взагалі, воно геть і не перекриває нічого. І простий SPF, зараз використовую ось тільки такий. Дякую, Юрка, дякую. Потім в мене оцей крем вже закінчується. Ну, коротше, я оцим вже почала. Хоча ще цей не закінчила, але вже почала цим. Теж дуже класні. Такі парфумчики мені дали в подаруночок маленькі. Хлоя називаються. О, а це я зараз, коротше, пошоєш. Бляха, засохло. Як це мені його взяти? Може крем, типу, туди додати? Юрка! О, шоколадка, дубця росте. Може це мені крему туди додати трошечки? Чик. Уже не мажеться. О, троянда. Серхіва, дякую за троянди. Ну хоч так, позамазую. Десь тут тільки що щось пробувала, таке якесь було. Ти нюхай. Кірухать! Диви, яка я буду красотка щас. То, щоб не вилізло ніде вже. Тут щось наче як має лізти. Ну воно мені треба перед свадьбою. Буду так. Позасихала. О, шоколадка, дубця росте. Це мені косметолог ще моя насипала, якщо прищики будуть вилазити. Ля, яка? Ля, Серьох, не підйобуй. Потім, коротше. Це я на капу мащу. Це я на капу, ви що ми... Як це в Гостомелі, Бучанська зона закрита? Це я на капу мащу і лягаю спати. Та не видно. Да. А це я на вечір використовую крем під очі. У мене не багато косметики, раніше було куча косметики. Троянда, дякую. Дякую, Алекс. Муа.